Так, ну що ж, шановні глядачі і глядаченьки, будемо вже завершувати, напевно, ці епізоди. Не знаю, що буде там по монтажу, бо грав я досить довго. Тому зараз ми покращимо будівлю, тому що ми звільнили 40 людей. Але що саме покращити? Ого, шкуру мамонта треба 4 штуки. Так, зрозумів. Так, а щоб своє покращити? Блін, барсука. Шкуру барсука треба одну. Чорт його забирай. Так, а тут що? Ого, шкура рідкого лева. Так, ну давайте ще добре. Так. Де карта? Господі, я не можу знайти. Давайте fast travel робимо. Де барсуки взагалі водяться у нас? Десь вони на мене часто нападали, звісно. Сюди можу fast travel? Ні, це тільки точка воскресіння. Ну, на неділі. Так. Давайте сюди fast travel, та? Блін, мамонтів треба гасити. То, звісно, 4 штуки навіть. То щось багатовато. Так, давайте. Приручаємо тигра. Єбать. Шановні. Ну все. В принципі. Не знаю. Мені здається.
Шановні пані та панове, ось це і сталося. Маленький, ти був битвий. Я бачив, як ти тут, звісно, замаслав половину їх села. І іншого білого тигра, до речі. Давайте знімемо шкіру. Так, ну що ж, ми тепер не боїмося ні вовка, ні чорта, нікого, я думаю. Так, ну що ж, вивчаємо ще здоров'я. Подивіться тепер, скільки в нас слотів. Ну що ж, думаю, на цьому будемо завершувати цей епізод. Всім дуже дякую, хто дивився. Зараз доб'ю ще цього вже. Так, ну що ж, на цьому будемо завершувати вже точно епізод. Всім дякую, хто дивився. В принципі, по карті дивіться, пройшли ми непогано, знаєте, вже на наступних серіях дивіться. Ми багато сигнальних вогнів захопили, на наступних серіях вже підемо далі по сюжету. Ми приручили, дивіться, біленького тигрика з голубими очима. Мій красавчик, мій маленький зайчик. Так що підписуйтесь на канал, пишіть, які вам ігри грати, що вам подобається, що не подобається. Всім дякую, всім пока. Будемо виживати в цьому світі. Для початку треба цього замочити, урода. Я надіюсь, це не остання місія, хоча може і остання буде. Побачимо. Все, всім пока. Урус повернеться скоро.